Черкаські спортсмени змусили заговорити про Україну всю спортивну Європу. Двоє місцевих самбістів у складі збірної відстояли честь держави на європейській першості в Білорусі. Український прапор захищали черкасці Анастасія Сапсай та Андрій Болобан. Протягом 3 днів наші земляки провели низку поєдинків із найсильнішими самбістами Європи. Перше золото в актив української збірної здобула черкащанка Анастасія Сапсай. Дівчині не було рівних у категорії 80+. Наступну нагороду, щоправда, бронзову, у вазі до 100 кілограмів оформив ще один наш земляк Андрій Болобан.